Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Я думаю, варто трохи розповісти про нашого гостя, так? Абсолютно вірно. Наш гість, як сам він зазначив, те, що він досягає і до чого прагне, здійснюється за підтримки дружини. Угу. Воно у нього вірить, і це найголовніше. Але хто наш гість, пропоную дізнатися з візитівки. Кирило Ахтимович – лайфстайл-фотограф. Каже, що створює чесні фотографії і розділяє поняття фотосесія та фотоісторія. Працює у жанрах сімейної, індивідуальної та соціальної фотографії. Легкий на підйом та креативний. Знає, як дивитися на світ через об'єктив. Вважає, що краще бути там, де потрібен, аніж там, де був вчора. Кирило, вітаємо. Вітаємо. Ну, привіт таки. Ти та людина, яка зазвичай залишається за кадром. Сьогодні ми приймали тебе так у наші об'єктиви. А як у тебе справи, як у тебе настрій? Справи чудові, настрій також чудовий, на рівні, як у вас. У нас теж чудово. До речі, дуже рідко питають у нас, слухай, потрібно завести таку рубрику. Запитай у ведучого, як у них справи. А може в нього щось болить, може його щось турбує. Але наша тема сьогодні інша, так? Кирило, розкажи, будь ласка, як довго ти вже за кадром, як довго ти фотографуєш? Ну, за кадром я взагалі, перший раз я відчув себе за кадром десь у 2009 році. Але ось так от серйозно за кадром я десь року з 2017-го. А можна бути несерйозно за кадром? Це як? Ну, це коли я, наприклад, мав іншу роботу, тобто фотографію займався не за гроші. Тому це було так несерйозно. А може серйозно. Ну, але це було так не те. У візитівці ми зазначили про те, що ти розділяєш поняття фотоісторія так. І фотосесія. Так. В чому так, різниця? Так, це кльове питання, дякую. А фотосесія взагалі це таке слово, таке погане слово. Це слово, яке нівелює взагалі самоцінність фотографії. Ну, тому що фотосесія, що вкладається у слово фотосесія? Зазвичай у це слово вкладається щось на кшталт, а давай зробимо щось там, якусь фотографію, давай пофоткаємось. Чому? Тематичні якісь світлини? На пам'ять, на згадку? Ну, побутова, знову-таки, побутова фотографія. Така фотографія, можливо, яка не є думаючою фотографією. Без мистецького якогось підтексту, можна сказати. Без участі фотографа як людини, як друга того, кого він знімає. А фотоісторія, так, я роблю акцент на тому, що я роблю, знімаю саме фотоісторії, тому що коли я знімаю, я обов'язково, по-перше, намагаюся подружитися з тими людьми, кого я знімаю. І, по-друге, я стукаю у двері їх світу, щоб вони мені ці двері трохи відчинили і дали змогу побачити от щось таке своє інтимне, що робить, власне, людину людиною і, відповідно, дає змогу розказати історію людини, а не якусь там шаблонну. А чи у кожної людини є історія? Звичайно. Абсолютно у кожної. Ти кажеш, що ти намагаєшся подружитися. А завжди виходить ось подружитися. Чи буває так, що ось розумієш, що не йде на контакт ця людина? Якісь бяки. Щось не сходиться у вас. Або сором'язливо, можливо, звернути. Якщо людина сором'язлива, це абсолютно нормально, це круто, тому що людина завжди у фотографії, у моїй фотографії, вона має залишатися собою. Тобто, якщо людина сором'язлива або вона мінорна, то вона має такою залишатися. Вона не повинна грати якусь свою роль. Людина має залишатися людиною тим, ким вона є. Щодо того, що людина може мене не впустити у свій світ, це нормально. Такого наразі ще не траплялось, тому що все ж таки так всесвіт все складає докупи, що до мене за моєю фотографією приходять ті люди, які бажають таку фотографію. Вони розуміють, що я роблю, яким чином, і тому вони вже готові щось про себе розповісти. Просто якщо не так, то виправ мене. Мені здається, що фотограф якраз і має розкрити ту людину, навіть якщо до цього вони ось ніколи не зустрічалися. Ні. Ні? В моїй системі координат так не буває. Неможливо людину, ну, фотограф не повинен розкривати людину, тому що це не його завдання. Людину може розкривати психолог або психотерапевт, її може розкривати педагог. Завдання фотографа
навіть не завдання, а фактично, що нас насправді може зробити фотограф, його максимум. По-перше, це якось вплинути на людину, щоб людина дала змогу зазирнути у свій всесвіт. Викликати ту чи іншу емоцію, можливо? Ту чи іншу емоцію, ту чи іншу ступінь довіри до себе, до постаті фотографа. І ось те, що людина відкриє і покаже, це може бути мінімум, це може бути максимум, кожного це індивідуально. Це сумістити із тим, що у фотографа в голові взагалі вариться. Із його всесвітом, із його баченням оточуючого світу, тобто зробити такий симбіоз. Але повністю розкрити людину – це неможливо. Тому що навіть не всі психологи можуть людину розкрити, а фотограф тим паче. Я не просто так насправді про це запитала, тому що дуже часто, коли дивишся, ну зараз є купу акаунтів та профілів саме фотографів, і там дивишся, що ось кожна людина, кожен фотограф хоче якось якраз розкрити людину там по-своєму, або показати її, ну, яка вона справжня в житті, або, наприклад, взагалі вигадати щось таке, чого раніше не знали про неї навіть друзі. Тому ось і було цікаво, які в тебе, ти зазначив, що в тебе є якісь секрети, так, щоб відкрити якраз ось цей світ людини, як бачиш це ти. Ось які ті такі, я не знаю, речашки тиску? Ну, секретів таких, якихось таких секретних секретів немає. Насправді, для того, щоб я, щоб коли я хочу сфотографувати людину, перш за все, я хочу провести з нею час. Особливо це стосується от портретної фотографії. Тобто провести з людиною час, спілкуватися, однак розуміти, бачити, як вона розмовляє, як вона жартує, як вона їсть. Людина також має бачити щодо мене, як я це роблю. Щоб між нами виник такий контакт, і тоді я матиму змогу споглядати, піддивлятися за цією людиною. Але вона буде це робити, все, що буде відбуватись, буде це робити реалістично, натурально. Тобто фотограф у цьому випадку виступає як просто спостерігач за звичайним життям людини? Як спостерігач, як психолог, тому що людину потрібно інколи виводити на якусь емоцію, на якусь розмову. Але це, знову-таки, це мій підхід. І я не можу казати, що він єдино правильний. Ну, мені так подобається працювати, і тому я від цього ловлю кайф. Бачиш, ти трохи вже заперечуєш навіть сам собі, тому що сказав, що ти фотограф, а не психолог, але кажеш, ось я психолог. Тобто все ж таки фотограф теж трохи, але має мати ось ці навички, так? Ну, навички обов'язково мають бути. Ну, я маю на увазі, що я не можу там сказати, що я психолог. Ну, мене немає. Це зрозуміло. Вважаю, що абсолютно кожна професія, яка торкається людей, так, навіть ми ведучі, в деякій мірі ми маємо теж бути психологами для того, щоб вивести людину, допомогти розкритися, так, і тому подібне. Ось, ми говоримо про фотографію, так, давайте все ж таки її покажемо. У нас є декілька прикладів. З нами Кирило поділився декількома своїми світлинами, які він робив. Наші глядачі зможуть зараз їх побачити, а нашим слухачам, що ми можемо сказати, ми будемо їх, звісно, описувати, говорити, як вони все це виглядає, що це таке. Але тим не менш, друзі, обов'язково завітайте на YouTube, перегляньте цю програму, якщо ви її слухаєте по радіо. Так, а що ми бачимо? Що це за світлина, Кирило? А куди дивитись, яку камеру? А це телевізор, ми так? Ми бачимо пару, це, насправді. Це сімейна серія, монохромна. Це дитяча, але така сімейна фотографія. А, ну ось ми можемо бачити, що дійсно фотографії виглядають максимально реалістично. Тобто, наскільки я розумів, постановочних таких ось спеціальних кадрів, так, ти не робиш. В такому вигляді ні, але є певний сценарій, який я завжди готую до кожної зйомки. Сценарій обов'язково є, все, що ми робимо, відбувається за цим сценарієм, але людина це робить природньо. І, відповідно, сценарій під кожну людину пишеться, складається індивідуально. А що найскладніше в роботі фотографа? Ого. Ну, це ж не завжди буває, коли, наприклад, до тебе люди звертаються. Буває так, що в тебе виникла ідея, ось і ти маєш її якраз реалізувати. Ну, таке, звичайно, це буває, це
це постійно відбувається, там з'являються ідеї, потрібно знайти людину, в якій це буде цікаво, і плюс, щоб мені самому було цікаво цю ідею реалізовувати з цією людиною. А якщо ми кажемо про комерційну фотографію, то що ще б був комерційний зиск? Насправді, я пам'ятаю, коли ми познайомилися на виставці, і не одній навіть, вже була в нас в Миколаєві, і, здається, в кафешці була, і ще в бібліотеці Кропивницького, так? Що ти мав передати через світлину дещо більше інформації про професію людини, саме в її професії, правильно? Розкажи про це більше. Це була серія біографія, вона створювалась з 2010 по 17 роки. І там... 7 років. Так, протягом 7 років я знімав, якраз тоді я суміщав фотографію і іншу роботу, я знімав пересічних людей, пересічних громадян, які мені здавалися художньо виразними, цікавими, і зовнішність яких, на мою думку, могла щось про них розповісти. Цікаво, яким чином ти їх обирав? Ти за ними... я їх просто зустрічав. Тобто це були випадкові люди? Це були випадкові люди, я їх просто зустрічав, і мені тоді здавалося, що о, це ось він, ця людина цікава. Ти не йшов на якийсь завод, не спостерігав там декілька днів, побачив, вирішив, треба зробити світло. Це навіть трошки лячно звучить, якщо чесно. Там завжди була повна випадковість. Ну, якщо це якийсь спеціальний проєкт, то, можливо, можна так робити. Чи заперечували люди? Були такі випадки, коли ні-ні-ні, я не хочу фотографуватися, не робіть цього? Були, не часто, але були. Це нормально, не всі люблять фотографуватися. А якщо говорити, ми так, я вже задавав це питання, що найскладніше у роботі фотографа? Але якщо давайте трошки глобальніше, так взагалі, що складного у роботі фотографа? Ох, хваліть. Так, що складно? Чи це занадто глобальне питання? Ну, це глобальне питання насправді воно складне, хоч і здається таким, ну, зовні простим, складним. О, я знаю. Ну, для мене найскладніше – це завжди шукати, знаходити наснагу і не опускати руки, не втрачати дух. Розумію, що підтримка дружини тут допомагає, але є ще якісь інші секрети. Підтримка дружини – це на даний момент це найголовніше, тому що вона завжди мені каже, що вона в мене вірить, і це мені дає змогу ставити перед собою нові задачі і реалізовувати їх. Коли ти ставиш якісь завдання перед собою, ти радишся з кимось? Чи просто собі щось... З дружиною не завжди. Є моменти, коли я не хочу з нею радитись спеціально, тому що вона не фотограф. Але я інколи їй показую роботи, проекти, там, ділюсь думками і прислухаюсь до її порад. Бувають якісь такі суперечливі моменти, що дружина, наприклад, побачила, ну, не те, щоб їй хотілося, і вона ось сперечається з тобою, а ти все стоїш на своєму. Як, до речі, це відбувається? Ну, так, приблизно так і відбувається. Зазвичай це завершується тим, що я кажу, так, все, більше тобі нічого не буду показувати, все, до побачення, телебачення, все. Як я вирішив, так і буде. А так, потім проходить день-два, якась ідея, я там слухаю, що ти думаєш з приводу цього. У мене був досвід спілкуватися також в рамках цієї програми «Арт-простір», але з іншим фотографом, а точніше зі Славою Посідай. Так, вона відома миколаївська фотографиня, фотометець, фотометчиня. Фотографеса, давайте, друзі, допомагайте нам. Так, пропонуйте свої фемінітиви в коментарях. Отож, бо вона працює не тільки з людьми, так, вона також фоткає і пейзажі. Робить світлини, але коли я її спитав щодо того, чому ти фоткаєш людей, що гарного ти знаходиш в людях, вона сказала все. Чи можна так сказати і як ти вважаєш? Ну, це ж питання не стосується її творчості, тому що про взагалі. Її світогляд краще в неї. Ні-ні, як ти бачиш, чи можна вважати кожну людину гарною, так? Ну, відверто кажучи, так? Ну, скажу так одну річ, не пам'ятаю вже в кого десь я її прочитав, але така річ цікава і незвичайна така думка. Не буває, не всі люди є однаково красивими.
Тому що ну, в нашій людській свідомості є певна система цінностей, певна система ідеалів з приводу того, що ми вважаємо красивим, що ні. І відповідно, яких людей ми вважаємо красивими, яких ні. Тому з огляду на це казати, що всі люди красиві, на жаль, так казати не можна. Ну, це буде неправда. Але фотограф, як і інший митець, художник, поет, він може кожну людину зобразити прекрасно. Це робота фотографа чи все ж таки і людини теж? Фотографа. Ну, фотографа, тому що якщо ні, навіщо він це робить взагалі? Тобто в кожній людині, в принципі, щось так красиве можна знайти? Красиве можна знайти у всьому, навіть у смерті. У всьому є доля краси. А ти працюєш виключно з людьми, так? Ти не фотографуєш пейзажі? Ні, ні. А ні. Чому? Ну, це не моє просто і все. Ну, це не моє, і тому я до цього навіть не торкаюся. Я не можу не запитати про таку ініціативу, як МІФ, Миколаївські молоді фотографи. Знаєш, що ти брав участь у їх проєкті. Якому? Ти фотографувався, ти був в кадрі, правильно? Так, так. Розкажи про це. Це ми влітку запросив Сергій Мельниченко, засновник. Сергію, привітки. Він запросив взяти участь у його фотопроєкті, який називається Young and Free. І ми знімались там на морі, ну, класні світлини. Потім вони робили виставку. Так, на восьмому причалі, він, здається, можна було побачити. На восьмому причалі. Він продовжує цю серію знімати. Це така величезна, величезна класна серія. А щодо взагалі кооперації з цим колективом, то сьогодні ми зустрічались з Сергієм і з іншим провідним членом спілки Артемом Гумілевським і уклали угоду про співробітництво. Точніше, вони прийняли мене до лав своєї спілки, своєї платформи. Тому це сталося сьогодні? Так, сьогоднішнього дня я член колективу МІФ. Чудові новини. Дякую. Але все ж таки цікаво, як тобі було в кадрі, а не за кадром? Ну, було класно. Було не хотілося щось підказувати, казати ні, так, ні, потрібно інакше робити. Я отримав кайф від того, що ми робили. Ну, перш за все, я розумів, куди я їду, з ким я їду і що там буде відбуватись. Тому мені було комфортно, тому що все було так, в принципі, як я і планував. Бо як там кажуть, шок-контент, фотограф знявся голим, так? Ну, клас, супер. Ну, свого пісюна не потрібно соромитись. Ну, тому що у нас там хтось може. Я трохи нервував, тому що думав, що ой, там хтось у Миколаєві побачить там мій пісюн. Я Сергій, коли обирав там фотографії там, для експозиції в Миколаєві. Обирали ви все разом, правильно? Ну, в Миколаєві я попросив, кажу, так, Серега, пісюн не показуй, тому що щось скромніше. Ну, це Миколаїв. А в Європі в експозиції там повністю фото Галяка, люди дивляться і кайф, це круто. А на твою думку, що хотів передати Сергій цією серією фотографій? Це потрібно у нього питати. Це потрібно питати у нього. Але підказка, на мою думку, у назві проєкту Young and Free. Так, з англійської перекладається як молоді та свободні. Бачите, Денис ще не забув свою англійську мову, і це вже непогано. Ми знаємо, що зовсім скоро в тебе стартує виставка. Яка саме і коли іде? Наступне. 14 лютого галерея Наталії Гречаної, 18:00. Відкриваю виставку некомерційної фотографії. Це невеликий соціальний проєкт, присвячений людській одинакості. Людська одинакість дорослої людини, яка спричинена, зокрема, дитячими психологічними травмами. Це історія однієї дівчини. Ти розумієш, тема пересікається з темою насилля з дитинства? Чи ні? Ні, там немає насилля, там є дитячі травми, які потім мали... Ну, насилля то буває різне, і психологічне, правильно, і... Спілкування з батьками – це дитинство, яке потім, ну, як у людей відбувається, має відбиток на нашому дорослому житті, на нашій сексуальності. Цей проєкт буде представлений у вигляді історії про цю героїню, а точніше монологу. Там буде текст, світлин, ну так,
не буду. Героїня з Миколаєва? Вона з Миколаєва, вона буде також на відкритті. Це взагалі для неї перший досвід. Коли тобто вона невідома миколаївцям до цього часу? Вона невідома, вона звичайна громадянин, звичайна дівчина. І вона просто, ну, знову таки, ось і робота якраз фотографа, як психолога. Я зміг її відкрити, і вона мені довірилась, і вона розповіла все, що в неї наболіло. До речі, виставка буде проходити за підтримки платформи «Мрій дій». Вони виступають партнерами. Ініціативні хлопці та дівчата в нашому місті. Вони будуть партнерами, буде колектив «Міфу» також, який також підтримує цей проєкт. Ну, взагалі так, всі нормальна свої. Буде селянка. Так, всі свої. А, мабуть, в цьому і є такий плюс Миколаєва, тому що, ну, дійсно, незважаючи на те, що у нас населення, в принципі, так, скільки нас, 500 000, майже. Дехто каже, трошки менше, так, але тим не менш, концентрація творчих людей в нашому місті, вона дійсно велика. В одному з інтерв'ю чи виступів ти сказав таку фразу, що не кожен зможе стати фотографом, так? Угу. Це певне покликання, чи все ж таки, якщо довго фотографувати, намагатися вибудовувати кадр, все ж таки щось вийде? Ну, як на мене, професія фотографа – це в першу чергу світогляд. Певний світогляд і певне бажання розкривати оточуючий світ, показувати його. А технічна грамотність, ну, її можна виховати в будь-якій людині. Навіть, я думаю, в мавпі. Але бути технічним... До речі, пам'ятаю історію, коли мавпи робили селфі і набирали купу лайків. Була така. Але ж ми не можемо таку мавпу назвати фотографом. Це просто мавпа, яка вміє технічно правильно натискати на кнопку. Ось. Як на мене, оце є різниця між фотографом і просто людиною з фотоапаратом. Розумієш, в чому справа? Я думаю, що всі ми зараз бачимо те, що відбувається, що кожна людина, у якої є фотоапарат або навіть телефон, можуть просто називати самі себе фотографом. Тому це питання було, ну, не просто так щось. Чи кожен я можу називати себе Наполеоном. Є таке явище, як айфонографія, так? Як ти ставишся до цього? Чомусь люди, деякі люди, я так? Я бачу по пошміці, що трошки саркастично. Ні, я не саркастично. Типу, я хто закрила. Як хоче, так і фотографується, то, і так. На який хоче, ну, фотоапарат, хоче, на телефон. Той, так і але просто, скажімо так, саме у цього телефону є такий певний шарм, як то кажуть люди, і тому подібне. Тому в нашому, не тільки у Миколаєві, так, взагалі в світі це популярне явище, коли людини фоткають не на професійний фотоапарат, так, а саме на телефон. Ну, по-перше, айфонографія, як кажуть деякі дослідники, взагалі родом із міста Миколаєва. Так. Це такий ось... Якщо не помиляюсь, Люся Марковка, так? Така сторінка біографії міста. Ну, дивіться, телефон, що телефон? Телефон – це, як і камера, це лише пристрій для створення зображення. Важливо, що буде на цьому зображенні. В принципі, якщо людина може створювати цікаву думаючу картинку за допомогою мікрохвильової пічки, ну супер. Я спілкувався з хлопчиною, чесно не пам'ятаю, як його звати, тому що ми пересіклися якось в різних компаніях, і просто, ну, коротше кажучи, він фотографував на телефон, ще старий, кнопочний, так, там, де 1,3 мегапікселі камера. Це в той час, коли вже, ну, у всіх були вже смартфони, так, з тачскріном і з камерою 8, 12 і більше мегапікселів. Він фотографував ці маленькі світлини і роздруковував їх, вони виходили буквально там 2x2 сантиметри. І виглядало це дуже прикольно. Він фотографував заходи сонця, він фотографував гори, також людей. Ну, і це було прикольно. І оригінально. Ось. Оригінальність. У нього був свій стиль. Він розумів, як себе подавати. Він подавав себе таким чином, що він відрізнявся від інших колег. Оригінальність і наявність власного стилю – це вже половина успіху. Ну і ще важливо розуміти це. А є фотографи, з яких ти брав або ще й береш приклади? Ну, звичайно. Фотографія, як і будь-яке мистецтво, і цьому мистецтву неможливо навчитися, щоб сказати все. Я все знаю. Звичайно, є багато фотографів, з якими я слідкую, спостерігаю, вчусь, там, підглядаю. А серед них є миколаївські фотографи? Миколаївських немає. Звідки вони?
Найближчі до Миколаєва. А, ні, якщо брати Миколаїв, це колектив «Міф». Не тому, що я вже з сьогоднішнього дня член цього колективу, а тому, що я захотів стати їх членом, тому що мені подобається, що вони роблять, що вони просувають. Думаючи арт-фотографії, вони просувають взагалі фотографію як мистецтво і вважають фотографію мистецтвом. Тому там є деякі автори, які мені цікаві. Але якщо брати ось комерційну фотографію, то найближче це Одеса, це Київ, багато фотографів з Америки. А наостанок, як розпізнати в собі, можливо, так, якийсь такий певний талант? Людина, можливо, ще не пробувала фотографувати, але, можливо, в неї є якийсь такий хист саме до цього. Чи є якісь такі дзвіночки, які можуть попередити людину, що їй варто займатися фотографією? Чи все ж таки це потрібно просто брати фотоапарат і пробувати? Якщо людина відчуває, якщо вона розуміє, що від цього вона отримує кайф, як мінімум потрібно брати камеру і щось із нею робити. Неважливо, вийде щось, не вийде. Якщо вона буде отримувати задоволення, то нехай вона хоча б просто отримує задоволення. І це буде природне для неї. Вийде з неї фотограф, не вийде, це не страшно. Спочатку головне спробувати, так? Головне, у всьому потрібно від цього отримати задоволення. Від всього, що ти робиш. Від фотографії, як роботи, потрібно також, в першу чергу, отримати задоволення. Якщо задоволення немає, то все, що ти робиш, це... Шукайте щось нове, не сидіть на місці. Так, і це стосується, наскільки ми зрозуміли, не тільки фотографії. Так, у всьому житті потрібно, все має приносити задоволення. Ось на такій ноті, друзі, будемо ми завершувати нашу програму «Арт-простір». Так, друзі, для вас працювали Світлана Вовк та Денис Бобков. Тому, друзі, ми не кажемо прощавайте, а кажемо до зустрічі. Всіх цілую, ціную, всім па-па.